Депутати Тернопільської міської ради проголосували за надсилання звернення прем'єр-міністру України та голові Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг Володимиру Гройсману. У документі депутати вимагають встановити мораторій на підвищення цін і тарифів на житлово-комунальні послуги або легшого соціально-справедливого графіку їх зросту, прив'язаного до темпу росту мінімальних заробітних плат на житлово-комунальні послуги та спожиті у побуті природний газ та електроенергію. Серед головних аргументів на користь прийняття звернення – складна соціально-економічна ситуація в Україні та відсутність реального зростання доходів населення. Закликаємо розглянути можливість у межах власної компетенції запровадження мораторію на підвищення цін і тарифів або м'якшого соціально-справедливого графіку їх росту, прив'язаного до темпу росту мінімальних заробітних плат на житлово-комунальні послуги та спожиті у побуті природний газ та електроенергію. Також наголошуємо на гострій необхідності прийняття пакету законів України щодо децентралізації повноважень в частині затвердження цін і тарифів на теплову енергію, послуги водопостачання та водовідведення, про що Тернопільська міська рада зверталася до вас відповідно до рішення номер 7/7/2 від 21 квітня 2016 року.